Якою має бути система керування Києвом? Хто і за що повинен відповідати? Та до якої мети рухається місто? Разом ці питання обговорювали народні обранці, представники місцевого самоврядування та громадськості. За палкою дискусією стежили наші кореспонденти. Запорука успішного розвитку міста – це наявність відповідної стратегії. Такий документ мав би містити соціальну, безпекову, економічну та екологічні складові. А головне – відповідати на питання, як забезпечити комфортні умови проживання для кожного мешканця громади. Утім, не всі управлінці Києва міркують такими категоріями, обурюються деякі народні депутати. Крім забудов, крім хаотичного якогось такого безглуздого планування, я не бачу абсолютно ніякої економічної візії розвитку міста. Ми повинні усвідомлювати, що в нас уже рекордна кількість внутрішньопереміщених осіб. І, на жаль, люди прибувають щоденно. Нам потрібно дати людям можливість реалізації. Що ми для цього робимо на рівні міста? Абсолютно нічого. Ми не даємо можливості створювати нові робочі місця, ми не даємо можливості людям економічно розвиватися. Система управління столицею потребує змін, впевнені представники місцевого самоврядування. Найперше, слід розділити повноваження мера та голови Київської міської держадміністрації. Зосереджено в одних руках прийняття рішення, виконання і контроль. Ці всі речі продовжуються централізуватися, тому що ми вже навіть долежились до того, що в нас міський голова, він же голова КМДА, він же навіть звільняє, призначає голів КП. Ще один необхідний крок – це повернути райради, щоб ті вирішували питання на місцях. Тоді міськрада змогла б зосередитися на формуванні міської політики та стратегічних документів, а не займатися ремонтом ліфтів. Сьогодні, вибачте, кожна клумба, кожен паркан, кожна рекламна конструкція, кожен кіоск – все це розглядається в міському органі влади. Ви уявляєте собі, який це документооборот? Децентралізації потребують не лише повноваження, а й бюджет. Тому, якщо ми візьмемо бюджет на 2024 рік, то левова його частка йде не на райони, вона йде на департаменти саме Київської міської державної адміністрації. Тобто відбувається і тут бюджетна централізація ресурсу абсолютно. Учасники дискусії погодилися спільно працювати над законодавчими ініціативами щодо системи управління столицею і вести роз'яснювальну роботу з населенням щодо необхідності змін. Коли ми додійдемо до голосування чи наблизимось до нього, у нас була спільна адвокаційна кампанія. Тому що я прекрасно знаю, я це вже протягом двох ітерацій пережив, як відбувається адвокаційна кампанія проти. Відбувається дуже просто гаслом, що в чинно обраного мера хочуть забрати повноваження. І звучить воно дуже просто, людям доступно. Давайте як така певна експертне середовище будемо намагатись донести, що це не так. Зустрічі у форматі круглого столу зголосилися проводити регулярно. Так вдасться краще відстежити прогрес. А ще буде змога отримати зворотній зв'язок від тих, хто працює на місцях.